Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Гребенчук. В обласній дитячій лікарні відкривається безкоштовний простір для малят. Тож сьогодні в наших гостях керівник благодійного фонду «Глоба-22» Олексій Савчук. Вітаю вас. Вітаю, Анна. Також сьогодні в наших гостях координаторка проєкту спільно у Дніпрі від благодійної організації «Українська освітня платформа» Тетяна Крихта. Вітаю вас, пані Тетяна. Вітаю. Пане Олексію, почнемо з вас. Вам слово. Розкажіть детальніше про безпековий простір для малят. Дуже дякую, Анна. Вітаю всіх. «Глоба-22» підтримує соціальні ініціативи в місті Дніпро та області. Сьогодні ми презентуємо відкриття дитячих точок спільно. Це проєкт, який ми реалізуємо спільно з ЮНІСЕФ та Українською освітньою платформою. Що таке дитяча точка спільно? Це безпечний та дружній простір для дитини, куди може прийти сім'я з дитиною або з дітьми і отримати необхідну допомогу. На таких точках працюють соціальний працівник, психолог, проводяться різноманітні активності для дітей, є майстер-класи, руханки, навчання, в тому числі вже таке навчання, як змінної безпеки, що зараз є дуже важливим, в тому числі в нашому регіоні. Фахівці точок спільно, вони можуть виявляти певні ризики для сімей, для того, щоб не потрапити в складні життєві умови. А якщо вони вже туди потрапили, то фахівці можуть перенаправити, наприклад, до фахівців, або надати необхідну соціальну чи юридичну консультацію. Вони можуть допомогти навіть просто дитині розслабитись. Наприклад, точка спільно в обласній дитячій лікарні, вона може дати можливість дитині просто переключитися від тих обставин, завдяки яким вона знаходиться на стаціонарі в лікарні. А також допомогти тим сім'ям, тим з дітьми, людям, які потребують допомоги медичної, зрозуміти, як її потрібно отримати, як оформити всі документи необхідні і отримати в тому числі психологічну допомогу. Нагадую, що це безкоштовно, і кожен може звернутися до точок спільно. Сьогодні вже ми координуємо 4 ці точки, допомогли їх створити. Це і центри «Штурм» на Перемозі та на Лівому березі. Це і палац дітей та юнацтва на Перемозі, де театр «Верім» знаходиться. Там можна прийти і отримати цю допомогу в дитячих точках спільно. В принципі, зараз ми бачимо, що декілька сотень тисяч внутрішньопереміщених осіб приїхало в місто Дніпро і область. І багато з них можуть знаходитись в складних життєвих обставинах. І іноді дуже складно зрозуміти, куди ти можеш звернутись, до кого і де ти можеш отримати безпечну допомогу. Саме для цього і створені ці точки. Ну, а більш детально вже розкаже Тетяна. Прошу. Тетяна, вам слово. Дякую. Як вже було сказано, благодійна організація «Українська освітня платформа» реалізовує проєкти «Дитячі точки спільно» дитячого фонду ООН «ЮНІСЕФ» разом у партнерстві з благодійною організацією «Глоба-22». Разом ми координуємо роботи 4 дитячих простирів. Мета діяльності точок спільно – налагодити стабільну систему соціальних послуг, яка буде вчасно виявляти ризики та реагувати на них. На точку можуть завітати родини, щоб отримати консультації з юридичних, соціальних або будь-яких інших питань. Діти, в свою чергу, отримують розвантаження шляхом неформальної освіти та розвиваючих занять, які проходять на цих точках. Дитяча точка спільна – це простір, дружній до всіх дітей. А тому сюди можуть завітати різні сім'ї. Сім'ї, які перебувають у складних життєвих обставинах, сім'ї, у яких є дітки з інвалідністю, сім'ї, які були вимушені покинути свої громади, а також сім'ї багатодітні.
Через цей проєкт ми хочемо дати родинам впевненість, що користуватися соціальними послугами – це нормально. Не ок не дбати про себе та своїх дітей. Дитина є найважливішою цінністю, а тому батьки зобов'язані дбати про їхнє комфортне життя. Дитяча точка спільна – це класний простір, куди може прийти дитина і де вона буде почувати себе вільно, комфортно та в безпеці. Вони на точках дітки спілкуються між собою, грають ігри і весело проводять час. Тому ми запрошуємо родини з дітками завітати на наші дитячі точки спільно. Дякую. Дякую вам. Тобто ми не кажемо, що цей простір, так кожен з яких, от, зокрема, спеціально для там переселенців або там більш уразливих груп, він для всіх відкритий дітей. Відкритий для всіх. Так. І це, по суті, такий кімнатка, я правильно розумію, кімната, так, де є психологи, є іграшки. Якщо от зараз уявити, як вона виглядає, можете описати. Так. Та в цій кімнаті є дитячий психолог, фахівець соціальної роботи, є різні іграшки, є різні книги, і так вони проводять час. Спеціалісти спілкуються з батьками, психолог через гру, через заняття проводить час з дітками. Я так розумію, що коли психолог, наприклад, спілкується з родиною, з батьками або з дитиною і бачить якісь проблеми, чи можна буде потім, чи можливо він може перенаправити до там інших волонтерів, інших організацій, які вже можуть фокусно надати допомогу психологічну? 100%. Головною активністю є перенаправлення таких сімей з дітьми до фахівців, якщо наші фахівці бачать, що ми можемо надати таку допомогу, то перенаправити до професіоналів, перенаправити до організацій і вказати, як можна. Наприклад, ми підписали вже меморандум з центрами безоплатної правової допомоги для того, щоб такі сім'ї могли отримувати безкоштовну юридичну допомогу в нашому місті і області. Також ми бачимо, що іноді є така функція, як кейс-менеджмент, як складова соціальних послуг, яка може надати повністю такий спектр послуг для того, щоб допомогти вийти з складної ситуації, в яку потрапила сім'я, або не доводити до того, щоб вони потрапили в складні життєві обставини. І це стосується всіх точок. І якщо ви знаєте про такі сім'ї, якщо це можуть бути там ваші знайомі, я звертаюся до всіх, хто зараз дивиться, то ви можете скерувати їх і вказати, що там шукаєте в інтернеті дитячі точки спільно в Дніпрі. В тому числі там є певний графік, за якими відбуваються заняття з дітьми. Можна прийти, і дитина може зайнятися і навчитись чомусь відповідно до занять. Всі майстер-класи такі. Так, так, абсолютно вірно. І розклад занять він публікується на Facebook-сторінках цих точок, і ви зможете їх знайти в Фейсбуці дуже легко по напису «Точка спільно». Або «Спільно», так, або там «Глоба-22», або «Українська освітня платформа». В принципі, я думаю, що вони все пов'язані такою сіткою. Добре, супер. А яка популярність? Як багато відвідувачів? Чи ведете якусь таку статистику там за день скільки? Ми намагаємося в першу чергу робити так, щоб не наражати на небезпеку, тому розподіляти дітей по напрямках, щоб не було накопичення, бо безпека є першочерговою. Але амбітні плани потребують того, щоб якомога більше дітей пройшли через ці точки, для того, щоб ми змогли допомогти якомога більшій кількості дітей. Тому, якщо буде там багато, приходьте, ми впораємось. Зрозуміло. І, звісно, про плани. Плани. Ми зараз бачимо, що потрібно займатися освітою дітей, бо 2 роки ковіду і рік війни, він дуже сильно вплинув на цей період. І Глоба-22 зараз з департаментом молодіжної політики займається проектами створення кімнат для навчання, де ми зможемо поставити комп'ютери, облаштувати в безпечних місцях
кімнати для навчання дітей, щоб вони могли вийти зі своїх там складних обставин. Перший плануємо відкрити в Придніпровську, бо, на мій погляд, це такий найбільш потребуючий район нашого міста, бо коли тривога, то там люди більше відносяться до того відповідально, і тому від того, на мій погляд, страждають там діти. Тому там ми почнемо, і це той проєкт, яким ми зараз займаємося, і найближчим часом, сподіваюсь, прийдемо до вас розповідати вже про відкриття цього центру. Дякую вам, обов'язково прийдете. Пані Тетяно, чого б хотіли наостанок додати? Хотіла б додати, що всіх запрошуємо, всіх чекаємо. У нас чудові, класні фахівці та спеціалісти. Відкриті двері для всіх. Ну, можливо, якийсь спеціаліст або фахівець хоче до вашої команди долучитися, також вони потрібні. Правильно? Так, ми зараз шукаємо на роботу соціальних працівників, тому якщо ви або ви знаєте гарних соціальних працівників, які вміють працювати з дітьми і мають досвід в цій сфері, то ми з радістю готові прийняти в команду таких фахівців. Дякую вам. Нагадую, що ми сьогодні спілкувалися з керівником благодійного фонду «Глоба-22» Олексієм Савчуком та Тетяною Крихтою, координаторкою проєкту «Спільно у Дніпрі» від благодійної організації «Українська освітня платформа». Власне, говорили про те, що у обласній дитячій лікарні відкривається безкоштовний простір для малят. Він уже четвертий у Дніпрі, і плани амбітні, вони будуть ще більше відкриватися. Також хочу вам сказати, що це мій був останній ефір на телеканалі «Відкритий». Ми з командою максимально намагалися ці півтора роки працювати для вас, робити наші ефіри важливими, корисними та цікавими. А далі побачимось. Телеканал «Відкритий», Анна Гарбарчук. Дякую, що нас дивилися.